Друзі, слава Україні! 18 вересня, 23 рік. Починаємо висадку саджанців з нашої селекційної програми. Всього десь в районі 3 тисяч саджанців. Використовуємо такий маркер. Така швидка посадка. Буквально на те, щоб зробити отвір землі, йде 5 секунд. Далі в нас саджанці висівалися в касети, потім ми їх висаджували такі самі точно горщики. О, ще видно шкаралупа з горіха. Значили під селекційними номерами, всього їх було 15 пар, 15 сортів, які ми між собою комбінували. От якщо взяти номер 3-4, не пам'ятаю, що це сорти, але видно, що є і червоні саджанці, є і з зеленими листями, з бордовими, з дуже світлими. Тобто це вже мішанці, це вже майбутні сорти, надіюся. Висадка проходить дуже просто. Просто береться саджанець чи сіянець, ставиться в ямку, засипається землею. Все. Тут сорт закінчиться, що? Ні. Ні, добре. І отак ми маємо висадити за кілька днів в районі 3000 сіянців. Там за 3-5 років будемо наблюдати, дивитися. Спочатку скороспілість. Будемо визначати, які саджанці чи сіянці швидко вступають до доношення. Далі побачимо якісь горіхи, що горіх буде дрібний або не буде нам підходити по якійсь причині, будемо ці саджанці видаляти і так будемо ці ряди проріжувати. В кінці залишиться, можливо, якийсь десяток тих сіянців,